Вітаємо представника аграрного сектору краю Олександра Руменюка з Ярмолинців. Доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, в чому полягає що таке взагалі то спеціальний режим оподаткування ПДВ сільського господарства і чим так небезпечне його скасування? Ну, на сьогодні по всій Україні попереджувальний страх проти злочинних дій уряду, на чолі якої очолює Яценюк, своїми методами, який хоче розвалити сільськогосподарську галузь і виробників, малий і середній бізнес, необдумавшими діями, які вони хочуть відмінити пільги ПДВ спецрежим, які на сьогоднішній день галузь, яка наша Хмельниччина за останні роки добилася певних успіхів. Вони хочуть цими законами, змінивши податковий кодекс і прийнявши зміни до бюджету, вони тим самим гублять малих, середніх і більших аграріїв, тому що на сьогоднішній день від того, щоб навіть забрати ПДВ спецрежим, не дають нічого взамін. Но зато вони розказують, що можуть змінити податок на зарплату з 40 на 20, змінити прибутковий з 15 на 18% і так далі. Це призведе до того, що сільське господарство, яке за роки незалежності почало якісь здавати прибутки і в тих областях, де є аграрний комплекс локомотивом економіки і задіяні багато людей, які працюють на селі. Наша область є одним із показників по тваринництву, у нас є збільшення по тваринництву, по свинарству, по птиці і остальному, то на сьогоднішній день, якщо прийняти такі зміни до податкового кодексу, можна ставити хрест і, як обично, звернення Народного фронту, вони кажуть, тільки до них починати щось звернення, то в них розказують, що йде російський слід. Тут напрошується думка, а який тут слід йде для того, щоб завалити всю економіку України на сьогоднішній день, прийнявши такі зміни? Вибачте, будь ласка, пане Олександре, ви так і не зрозуміли, наскільки я зрозуміла з вашої промови, ви кажете про те, що оподаткування ПДВ у цей спеціальний режим стосується більше тваринницької галузі? Ні, це стосується сільхозвиробників, які обробляють землю, і ПДВ спецрежим – це свого роду дотація, яка в заміну, в європейських країнах вони обично всі на загальній системі оподаткування. Но там замість цього ПДВ є дотація на 1 гектар. Ближайші країни європейські Польщі 270 євро дають на даний час дотацію. А в нас нічого нема. Це якби було чуть якийсь малий стимул, якщо перевести 20%, це виходить десь 100 євро там приблизно получалося би дотації. А забравши це все від сільхоз, які роблять на землі, фермери, більші агрохолдинги, це призводить до того, що ми не в змозі при таких коливаннях долара, ціни на зерно, ми просто прийде крах цій економіці. Дякуємо вам, спасибі велике за участь у нашій передачі. Шановні глядачі, акція протесту. Сьогодні прийшли на площу біля 1000 фермерів, представників аграрного бізнесу. І серед представників аграрного бізнесу є в нас голова обласної асоціації фермерів та землевласників, який нам погодився розповісти, скільки буде тривати акція і чого ж саме, як будуть, наскільки нас наполегливо будуть вимагати фермери скасування цього, точніше будуть вимагати залишити цей спецрежим оподаткування ПДВ у сільському господарстві. Зараз ми, панечко, будь добрий, покажи, будь ласка, скільки людей на площі, щоб наші глядачі бачили, скільки людей на площі, покажи, будь ласка, чого вони вимагають, вони стоять всі з плакатами, в яких пишуть, що, припустимо, не допустимо голоду в Україні. Тобто вони впевнені, що оця нова законодавча зміна обов'язково призведе до краху сільського господарства як галузі. Дозволяє Україні жити, отримувати валютні наркотики,
Вибачте, Анатолій Олександрович, нам буде все одно йти до нього. Давайте ми вийдемо з кадра. Зараз от. Я розумію вас, величезну повагу. І ми готові, в принципі, розповісти про те, що в нас біля нас тут поруч. Анатолій Олександрович Мендрік, голова Асоціації фермерів та землевласників області. Скажіть, будь ласка, Анатолій Олександрович, сказали, що така акція проводить по всій Україні, не лише на Україні. Хочу сказати вам, що дуже приємно то. Ми пам'ятаємо той майдан, який відбувся буквально пару днів назад. І саме те приємно то, що це питання підняла саме Хмельниччина. І саме оця русло великої річки, де доєдналися маленькі ручійки на російській мові, да? Саме ми бачимо все, що сьогодні робиться на Україні. Це дуже надто приємно. Коли закінчилася ця акція минулий раз, значить цей майдан, після закінчення мені зателефонувало раз моїх колег майже з усіх областей. Сказали, хлопці, які ви молодці, які ви нагадали просто про те, що сьогодні існують фермери, що сьогодні вони не байдужі до всього, що діється сьогодні в державі. І вони сказали, давайте назначимо день, і сьогодні цей день настав. Розумієте, сьогодні по всій Україні блокуються дороги, відбуваються майдани. І це нам дуже-дуже надто приємно про те, що саме почалося це з Хмельниччини, що ми ініціатором цієї зброї. Дякую. Підкажіть, будь ласка, мені розповідь точніше, чи не знали, в принципі, це питання про скасування спеціального режиму ПДВ вже піднімалося не один раз на Чернівці? Це було і влітку цього року, і навесні цього року. Скажіть, будь ласка, чи неможливо було вирішити це питання у, скажімо так, цивілізований спосіб, тобто якісь рекомендації владі, якісь, може, звернення і так далі, для того, щоб не доводити, може, до майданів, до перекриття доріг? Дивіться, значить, оце питання піднімалось багато разів. Ми на ці акції їздили дуже багато разів в Київ під Верховну Раду. Дуже багато, розумієте? Просто з кожним разом до ця ситуація, яка сьогодні є, вона нагніталась. Кожен раз підноситься питання, що буде все-таки це скасування спецрежиму ПДВ. На сьогодні воно поставилося, чому так ставили, відреагували рівня? Воно поставилось дуже гостро, воно поставилось, будемо казати, ну, найближче підійшло до саме сьогодні Верховна Рада, підійшла притул майже до цього питання, розумієте? Тому ми не повинні допустити до цього, розумієте? Це дуже... Ну, реально будемо говорити про те, що, які наслідки, просто не прорахувати. Скажіть, будь ласка, вас не чують фермерів у владі, чи як? Чому так немає реакції ніякої? Ну, дивіться, значить, раз таке питання було поставлено, раз ці акції це були, і продовжується знову ж це по відміні спецрежиму, значить, напевно, нас не чують, розумієте? Тому сьогодні такий всеукраїнський страйк, розумієте? Я рахую, що це досить таки правильно, я рахую, що ми про себе заявили, і я рахую, що все-таки до нас прислухається. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії, скажімо так? Сьогодні відбудеться мітинг, що далі? Ви будете писати звернення, вимагати від влади області якихось дій, чи як? Що буде далі? Ну, дивіться, давайте прорахуємо, наприклад, розумієте? Давайте проаналізуємо те, що сталося. Буквально пару на днів відбулося це на Хмельниччині, да? Відбулося сьогодні в Україні. Ви подивіться, яка маса людей сьогодні піднялася в Україні, да? Скільки піднялось фермерів, і не тільки фермерів, розумієте? То ми можемо говорити про дальші наслідки. Ви можете говорити, якщо це сьогодні другий раз, якщо піднялася Хмельниччина, сьогодні піднялася Україна, завтра давайте подивимося, що завтра буде. Хай подумають про це, розумієте? Це хай сідають з нами, хай порахують наші прибутки. Розумієте? Давайте реально підійдемо. Якщо ми сьогодні готові це платити, сьогодні фермери України, так немає питань. Але давайте це обґрунтуємо на певному рівні. Хай науковці з нами попрацюють, хай попрацюють в цілому аграрії, хай попрацює влада, хай попрацює, та впевнено всі сядемо за цей круглий стіл і обговоримо, порахуємо. Якщо сьогодні ми спроможні це робити, немає питань. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще таке. Вибачте, трошечки зупиняю вас. Значить, наскільки ми чули і знаємо, вимога скасування спеціального режиму оподаткування ПДВ у сільському господарстві – це вимога не нашої влади нібито, а вимога Міжнародного валютного фонду, який на таких умовах згодний надати Україні черговий кредит. Що робити тут, як ви вважаєте? Ви знаєте що? Я рахую, хай мені хтось вибачить, але я рахую, що це брехня.
Розумієте? Я рахую особисто. Значення в цьому абсолютно немає. Розумієте? Я наведу самий простий елементарний приклад. Якщо сьогодні мені певна галузь дає прибуток, розумієте, якщо вона розвивається, то мені не хочеться аж ніяк, наприклад, зарізати чи то тваринництво, чи, наприклад, то землеробство. Відповідно і тут. Якщо треба порахувати то, що ми будемо мати і що ми втратимо. Ми готові на це йти. Ми готові сьогодні вести переговори. Я тільки що говорив, я просто це повторюсь. Розумієте, питань немає. Але то, що відповідно то заява, розумієте, що хтось там, десь там, в чомусь там, нас в чомусь, розумієте, зобов'язує, це все не так. Дякуємо вам, спасибі за інформацію. Шановні глядачі, акція протесту продовжується, і ми стежимо за подіями, які відбуваються на головному майдані області. Нагадаємо, сьогодні прийшли фермери, які виступають проти скасування спеціального режиму оподаткування ПДВ у сільському господарстві. Ми будемо тримати вас в курсі справ. Дивіться наші інформаційні випуски, залишайтеся на нашому каналі.